Якими б не були пересування російської техніки поблизу кордону, СБУ працює за своїм сценарієм. Відсьогодні Служба безпеки розпочала багатоетапні контрдиверсійні навчання у регіоні. Громадян попередили про можливе тимчасове обмеження пересування людей та транспорту, проведення перевірок документів та оглядів автомобілів. У відомстві попереджають, що навчання відбуватимуться до початку березня по всій території Харківської області. Метою навчань є удосконалення міжвідомчої взаємодії силових структур та органів влади, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання умовних диверсійних груп. Крім того, з 14 по 19 лютого особовий склад Національної поліції України також був переведений на посилений варіант несення служби. При цьому у МВС запевняють, наказ не привід для паніки. Посилення введене саме з метою, щоб їй завадити та оперативніше реагувати на будь-які загрози безпеці громадян. Кількість патрулів просять не дивуватись. Крім цього, вже завтра повинна відбутись позачергова сесія облради, на якій внесуть правки до бюджету та приймуть програми територіальної оборони Харківської області на 2022 рік, а також внесуть зміни до програм цивільного захисту та охорони правопорядку. Спочатку планували, що ці питання винесуть на чергову сесію 24 лютого, але все ж таки виникла потреба розглянути ці питання раніше. Нам було прийнято регіональну програму, і зараз вона буде пропонуватися депутатам обласної ради на сесії її затвердити і профінансувати ті нагальні потреби, які зараз стоять для того, щоб покращити матеріально-технічну базу місць для дислокації. У нас іде все за планом. На тероборону виділять майже 8 мільйонів гривень. Левова частка – 5 мільйонів гривень – піде на ремонт та облаштування військової частини у Чугуєві для розташування сил ТРО. Інші – на створення пунктів управління та обміну інформацією. Марина Ніколаєва, агентство телевидения новости.